Величезне спасибі керівництву ПАТ «Укрнафти», особисто Олегу Валентиновичу, голові правління, також керівнику бізнес-підрозділу «Захід» Олегу Васильовичу за те, що знайшли можливість і профінансували оздоровлення діточок із Рубіжного, із Сєвєродонецька в нас в ЛОК «Дружба». Надзвичайно приємно, що діточки, які пережили таку велику трагедію, змогли приїхати до нас. Всього прибула 31 дитина в супроводі своїх вихователів, які зможуть тут займатися з дітьми, зможуть набратися енергії, поспілкуватися з природою, мати цікаву розважальну програму, спортивну програму і інші заходи, які для них підготували організатори ВЛОК «Дружба». Я переконаний, що їхнє перебування тут, на Західній Україні, в нас буде дуже цікавим. І вони трошечки відволічуться від тих страшних подій і зможуть гарно провести час, набратися здоров'я, як фізичного, так і психологічного, емоційного.